Сучасний коворкінговий простір в інноваційному центрі промприладу. Тут надають безкоштовні робочі місця фрілансерам та представникам малого бізнесу. Особливо в період тотального знеструмлення. Таких робочих місць неабияк потребують люди, котрі працюють дистанційно. Це не є надто масштабне і велике коворкінгове таке місце, простір. Але навіть 20, 30, 40 людей, які знайдуть можливість працювати, це вже є позитив. Бізнес, який сюди переїде, або який створиться тут, він буде створювати робочі місця, він буде залучати інвестиції, він відповідно буде розвивати економіку. А розвиток економіки, звичайно, що це неодмінно вплине на загалом розвиток міста. Такі бізнес-осередки уже функціонують по всій Україні. Тепер будуть також і в Івано-Франківську, де бізнес має неабияке поширення, кажуть фахівці. Ми опікувалися бізнесами, які змушені були переміститися з території, на яких велися активні бойові дії, до території, які можна було вважати більш безпечними і на яких можна було відновити ефективно свою бізнес-діяльність. Тому дуже важливо було створити разом з нашими партнерами по всій Україні осередки підтримки мікро-малого середнього бізнесу, оскільки ми розуміємо, що великий бізнес він є більш стійким, і саме мікро-малий та середній потребують найбільшої допомоги. В офісі обладнано понад 20 робочих місць. Аби долучитися до діяльності коворкінгу безкоштовно, підприємці повинні попередньо заповнити реєстраційну форму та розповісти свою бізнес-історію. Саме за такими критеріями надаватиметься доступ до простору. Ми розуміємо, що попит зараз на робочі місця з інтернетом, електрикою, він дуже високий, тому ми будемо намагатися максимально на прозорих умовах надавати максимально великій кількості підприємців доступ до коворкінгу. Можливо, це він буде тимчасовий, та? Тобто, можливо, там, не знаю, по тижню, наприклад, так, щоб ми будемо пропонувати коворкерам працювати тут і решту часу в інших просторах промприладу, які, можливо, трошки менш адаптовані, але все одно з електрикою і інтернетом. Пілотний проєкт планують масштабувати та розширювати для забезпечення більшої кількості робочих місць, адже зараз це досить актуально. Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.